Слава Україні, шановне панство! Я маю за завдання інформувати вас про перебіг усіх тих судових перипетій, у яких я змушена взяти участь через безпрецедентне обріхування мене центральними засобами масової інформації і через замовлення цієї дифамаційної кампанії найвищих владних інституцій. Отже, в одному зі своїх відео я розповідала вам про те, що звернулася із заявою до кіберполіції, власне, через те, що було втручання у мої інтернет-ресурси, що на телеграм-каналі було створено кілька телеграм-каналів від мого імені, і саме там брутально було створювано тексти, які мені приписані, і саме з тих хибних, фальшивих телеграм-каналів такі ж самі прекрасні журналісти брали інформацію і поширювали її так, начебто вона належить мені. Така інформація стосувалася, зокрема, пані Поліщук, цієї, що була полонена, і, на превелике щастя, вона вже на свободі. Тобто ці брутальні речі, які мені приписали, звісно, що я їх ніколи на адресу цієї особи не говорила. Так от, я звернулася до кіберполіції із тим, щоб розглянути цей кримінальний злочин щодо мене, бо мій телефон не переставав дзвонити упродовж тижня, і абсолютна більшість телефонних дзвінків має чітко визначеного адресата. Це Російська Федерація. Це свідчить про те, що ця кампанія, яка була здійснена проти мене, сягає ворожої держави. І якщо силові органи в Україні на це не реагують, то, на превеликий жаль, мені видається, що вони спільно з органами ворожої держави і діють. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що цю заяву було внесено у просто реєстраційний список, а далі, упродовж 24 годин, цю мою заяву мали внести у так званий єдиний реєстр до судових розслідувань. Зроблено це не було ні упродовж 24 годин, ні упродовж наступних 10 днів. Тому ми, звісно, звернулися до суду, аби примусити внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань на підставі моєї заяви, яка надійшла в управління протидії кіберзлочинам у Львівській області департаменту кіберполіції Національної поліції України. Тішуся, що є ухвала суду про те, ось вона перед вами, і суд зобов'язав відповідних осіб нарешті внести мою заяву в цей реєстр, аби розпочалося досудове розслідування. І аби я чітко знала, хто проти мене розпочав цю кампанію, яка так блискуче гарцювала по усіх засобах масової інформації. І вислідом цієї прекрасної кампанії стало незаконне звільнення мене з роботи Львівської політехніки. Незабаром суд про це також. Тому, шановне панство, борітеся, поборемо. Якщо хтось думає, що через ці нескінченні суди, які я розпочинаю, це зупинить мою активну політичну, публічну і наукову діяльність, помиляєтеся. Навпаки, я отримала неабиякий додатковий стимул вперто голосити те, що є моєю вірою і що насправді є реальним шляхом до нашої української перемоги. Ми не переможемо зовнішнього ворога, якщо не здолаємо внутрішнього. Отже, до зустрічі наступного разу у наших судових хроніках, так як їх тепер буду називати. Це була перша судова хроніка. Слава нації, смерть ворогам!